Учасники спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» змагалися у 4 естафетах та вікторині. Учасниця змагань Дарина Хома розповіла про естафету з обручем. Один суперник біжить з обручем, забирає одного суперника і оббігають вони змійкою. Потім тих, хто забрав суперника, то він має залишитися, а інший побігти за іншим суперником змійкою. Команда Христини Грицай у естафеті складає карту України. Я оббігала всі конуси і я мала скласти прапор. У мене попався жовтий колір і я мала поставити його внизу на точку. Артем Орлов каже, чому долучився до змагань. Ігри патріотів мені сподобались. Я люблю бігати і думати. Тут можна думати і бігати. Організаторка спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» Галина Федорович розповіла, такий захід проводять 4-й рік поспіль. Започатковані «Ігри патріотів» 4 роки назад, це 4-й фестиваль. Доволі гарно проводиться, оскільки спортивні змагання серед третьокласників не проводились до того. І загалом розпочиналися всі такі спортивні фестивалі з 4-го класу. Для них це цікаво, адже вони чекають своїх змагань раз в рік, окрім внутрішкільних якихось заходів, веселих стартів. Але доволі класно заходить і діти знову ж таки готуються до якихось спортивних заходів, тобто спортивний дух, спортивна боротьба. Перемогла команда спеціалізованої школи номер 7. Срібло здобули учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука і бронза у команди 22-ї школи. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.